чего ты сфоткай, б***ь? Чего ты сфоткай, б***ь? Пошли, б***ь! Оставь это, наверное, стеклом, хорошо? У меня есть стакан, пожалуйста! Вау! Наступ 20 січня близько 3 години ночі до ужгородських патрульних звернувся чоловік, який повідомив, що на проспекті Свободи став свідком того, як особа, ймовірно, на підпитку, сіла за кермо автомобіля «Мерседес» і здійснила рух заднім ходом. Також чоловік повідомив, що дану подію він зняв на відео, яке, власне, і надав правоохоронцям. На відео зафіксовано, як небайдужі ужгородці завадили нетверезому водію залишити місце події, після чого той нецензурно висловлювався і погрожував. Прибувши на місце події, патрульні встановили особу водія. В нього було помічено характерні ознаки алкогольного сп'яніння, і йому було запропоновано пройти огляд. Огляд він пройшов на місці події за допомогою прилада Драгер, який показав результат 0,46 проміла. У підсумку патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали, зокрема за керування у стані сп'яніння. Поліція Ужгорода проводить перевірку інциденту за участі нетверезих іноземців. Встановлено, що своїми неправомірними діями чоловіки також порушили статтю 173 КУПАП. Поліція проводить перевірку за фактом порушення, якого допустилися троє осіб іноземців, яких було зупинено в центрі Ужгорода з 19 на 20 січня вночі. Наразі встановлено, що своїми діями вони порушили вимоги законодавства, їм кваліфіковано статтю 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення, тобто дрібне хуліганство. Згідно санкції статті, покарання може бути від штрафу до 15 діб арешту адміністративного. Національна поліція зробила запит до Державної міграційної служби стосовно підтвердження документування посвідкою на тимчасове проживання одного з учасників інциденту. Всі вони перебували в Україні по студентській візі, але наказом від 21 січня трьох іноземців, учасників інциденту, вже відрахували з УЖНУ. В університеті дану інформацію підтвердили. Я наказ. Вони порушили і статут, і у нас є правила академічної доброчесності, які регламентують поводження не тільки всередині університету, але й за межами. Але що факт є такий, є такий. Ужгородський національний університет підготував відповідний пакет документів про відрахування зазначених осіб, які найближчим часом передадуть до Державної міграційної служби. Після цього порушники змушені будуть покинути територію України. Встановлені так само всі три учасники даного інциденту. Всі вони перебували на законних підставах на території України, тобто заїхали в Україну на студентській візі, було клопотання університету стосовно того, що вони зараховані як студенти вузу. На підставі цих клопотань вони були документовані посвідкою на тимчасове проживання у зв'язку з навчанням. Зараз у нас є інформація про те, що надійшла з університету, що дані всі три особи, це громадяни Йорданії, вони відраховані від університету. Сьогодні підписаний такий наказ. Ми чекаємо офіційного надходження клопотання від університету про відрахування цих студентів. І на підставі цього клопотання нами буде скасована посвідка на тимчасове проживання в Україні у зв'язку з навчанням. Після цього ці студенти мають 7 робочих днів для того, щоб знятися з місця реєстрації і для того, щоб покинути територію України. Якщо ж іноземці добровільно не покинуть територію нашої держави протягом наступних 7 днів, відбудеться депортація і примусове повернення до країни походження.